Прямий ефір на першому міському триває. В студії Олександр Хрищенко. Вітаю. В цілому сьогодні поговоримо у програмі «Нарада» про реформування стаціонарної ланки медицини, а також про стан медичних закладів та систему охорони здоров'я у Кривому Розі. У нас в гостях депутат Криворізької міськради пані Людмила Бурман. Пані Людмила, вітаємо вас. Вітаю. Дякую в черговий раз, що відгукнулися на пропозицію прийти до нас. Щодо баталій, які продовжують вирувати навколо 8-ї лікарні, багато хто про це вже знає, ви завтра плануєте так провести, організувати пікет під стінами нашої міськради. Так? Розкажіть, будь ласка, от все детально, що це за акція, яка мета? Ну, власне кажучи, ми плануємо стати учасниками цього пікету, оскільки він виходить в особі лікарів, пацієнтів, а всі ми пацієнти так само, на захист фактично не тільки 8-ї міської клінічної лікарні, а на захист права мешканців Кривого Рогу мати достойну якісну медицину, медичне обслуговування, а також мати можливість зрозуміти, а що ж таке планує все ж таки міська влада робити в царині реформування медицини вторинного рівня, це стаціонарне лікування, от, бо поки що ми бачимо тільки державницькі такі, а точніше сказати, комунальні лякалки, коли людей збирають, трудові колективи збирають і якісь усні повідомлення роблять від невідомо чийого імені стосовно того, що з 1 листопада лікарні не буде. Зокрема, тих відділень, які обслуговують доросле населення міста, залишається тільки дитяче відділення, буде створений дитячий центр. Але це, якщо брати в контексті 8-ї, загалом питання ширше. І от завтра люди виходять, і ми їх маємо намір підтримати, саме аби нагадати владі, що люди її обирають задля того, аби вона ухвалювала виважені, продумані рішення і все ж таки виконала ось ту державну вимогу про 5-річний план розвитку медицини і госпітального округу, зокрема Криворізького, аби можна було це реалізовувати поступово, а не закривати проблеми по мірі їх виникнення. Цивілізовані суспільства діють саме так: перспективне планування з перспективним баченням, і тоді досягають якихось результатів. Пані Людмила, нагадайте, будь ласка, нашим телеглядачам, мені зокрема, так, яке реформування хочуть провести, так, у 8-й міській лікарні? Значить, планується ряд відділень, які сьогодні обслуговують доросле населення міста, винести в інші лікувальні заклади. Тому що, значить, частину відділень винести в 16-ту лікарню, частину, значить, винести там на в південну частину міста, в 17-ту, зокрема, ну і так далі. Планується чомусь, як базова лікарня обрана була 7-ма. Хоча по тим, скажімо, і відзивам пацієнтів стосовно матеріально-технічної бази, стосовно, власне, самих будівель, тобто цілі корпуси 7-ї лікарні стоять занедбані, розвалені, цілі відділення, ось днями в мережі хтось виклав стан гінекологічного відділення, ну, тобто в неналежному абсолютно матеріально-технічному стані. От, якщо подивитись на 8-му, то те, чим апелюють і аргументують лікарі, власне, там є база напрацьована і для медицини, і для обслуговування дитячого населення, і для обслуговування дорослого населення. Там є кафедри, що дозволяє їм брати інтернів, працювати над реалізацією кадрового питання, ну і так далі. Ну, хочу вам сказати, що надходять сигнали від трудового колективу, який звернувся до Криворізької міської ради із зверненням, з відкритим листом. Воно розміщене, і, зокрема, і у вас на сайті, і лікарі його розмістили на своїх фейсбук-сторінках, про те, що який варіант виходу пропонує трудовий колектив. От. Ну, ви знаєте, в нашому абсолютно авторитарному місці дуже не люблять тих, хто повністю не підчиняється, скажімо так, тим вказівкам, які хоча б навіть і усно дає керівництво міста чи там галузі на рівні міста. Відповідно, вже надходять сигнали про тиск на тих лікарів, які мають намір взяти участь у завтрашньому пікетуванні, участі пленарного засідання міської ради, ну, як гості, відповідно. Тож,
абсолютно усвідомлено і впевнено. Я хочу попередити міську владу і, зокрема, управління охорони здоров'я про те, якщо випадки тиску підтвердяться, а тиск він в різних формах виявляється, і людей хочуть залякати насамперед, якщо такий факт тиску підтвердяться, то, власне кажучи, ці перевірки, якими лякають медиків, вони ж можуть прийти так само і в управління охорони здоров'я, бо ніхто ж не забороняє писати звернення депутатські на НАБУ, інші державні структури, в Генеральну прокуратуру України задля перевірки якихось фактів, а таких фактів за час свого депутатського я можу навести вже кілька десятків, які варті перевірок. Тому краще би прислухатись до точки зору колективу, врахувати її, досягти якогось консенсусу розглядати це питання абсолютно в мирному, конструктивному руслі, а не шляхом залякувань колективу, краще який дружити. Просто висловив свою думку. Так. Добре, хто підтримує вас так от щодо цієї акції? Це колеги? Ну, я буду там як депутат міської ради, це є публічна інформація, розмістив профспілки, здається, соціальний рух, ну, особисто я бачила захід, який створив у Фейсбуці соціальний рух, я так розумію, що це профспілки там вільні, дотичні до цього. Будуть ще громадські організації, ну, оскільки, скажімо, я мала спілкування з лікарями, оскільки з колегами ми їздили і мали візит і в 8-му лікарню, і в ряд інших медичних закладів, міста, то я можу сказати про те, що мені відомо про наявність такої акції завтра о 8 ранку. І якщо криворіжці, пацієнти цієї лікарні і інших медзакладів хочуть приєднатися, то ну, це буде їхнє право і вияв їхньої громадянської позиції. Щодо тиску, правильно розумію, тиск відбувається з боку керівництва на працівників там тих чи інших надходять закладів. Такі сигнали. Я не буду стверджувати про форми, методи дії і так далі. Тобто, скаржиться вам. І колеги. Надходять сигнали про те, що почався адміністративний тиск. Mm-hmm. А це є неприпустиме явище, з яким особисто я маю намір боротися. Разом із своїми колегами, зокрема по фракції, я впевнена, що приєднаються інші депутати. От, нехай їх... Можливо, їх буде не так багато, як хотілось би, але я точно знаю, що і в нашій міській раді є люди, яким криворізька медицина не байдуже, і це не пусте слово. Пані Людмила, а от ви, я так розумію, з колегами по фракції не підтримуєте таку реформу, так, те, що вони зміни такі? Дивіться, абсолютно очевидно, для цього не треба бути ні медиком, ні якимось вузькопрофільним спеціалістом в цій сфері. Достатньо просто почитати законодавчу базу, розібратись з тим, що пропонує держава Україна. Країна для реформування медицини вже тепер на вторинному ринку рівні, і відповідно зробити управлінські висновки, що так як вони планують, а давайте ми скажемо, що у нас базовою лікарнею буде не 8-ма, а наприклад 7-ма, в одному кінці міста і 17-та в іншому. І відповідно, що ж виходить? Виходить, що плану немає, а ми вже невідомим способом визначили. Плюс, я хочу сказати, що ще мають місце маніпуляції. Коли на засіданні постійної комісії з охорони здоров'я, депутатської комісії, де розглядалася петиція про підтримку чи не підтримку її саме комісії, чи вона рекомендує міській раді підтримати, пан Лук'яненко, на той момент ВО, начальника управління охорони здоров'я, так, заступник керівника, він сказав про те, що петиція втратила актуальність. Це вже навіть не просто маніпуляція, це брехня. Тому що петиція не втратила своєї актуальності, тому що планувати розвиток мережі закладів охорони здоров'я в місті Кривому Розі і в Криворізькому госпітальному окрузі необхідно. І це є абсолютно поставлене державою завдання, яке має виконати місцева влада і виконати якнайкраще в інтересах пацієнтів насамперед, а відповідно і в інтересах трудового колективу, який хоче спокійно працювати, а не займатися ось такими речами, які абсолютно поза їхніми інтересами. Тому, пану Лук'яненка хочу зауважити, що вчора вони оприлюднили ввечері протокол засідання, другого засідання Ради госпітального округу Криворізького, яке відбулося ще 5 числа, чомусь тільки вчора оприлюднили, вчора було 24, нагадую, тобто більше ніж 20 днів знадобилося, щоб протокол оформити. Так от, там уже йшлося про те, от 5 вересня на засіданні Ради госпітального округу йшлося про те, що вони планують ці, за функціональною ознакою переносити, щось там змінювати і так далі.
Тобто, уже було відомо на той момент, які заходи будуть вжиті. А те, що дізналися, що петиція ось розглядається, що звертається трудовий колектив з пропозицією, аби їхню лікарню зробили базовою для надання допомоги дитячому населенню і базовою для надання допомоги дорослому населенню північної частини Криворізького госпітального округу, то, відповідно, ну, це просто розказні людей, які хочуть відволікти увагу від реального реформування медицини і забезпечення криворіжців якісною медичною допомогою. Пані Людмило, ну це далеко не всі проблеми, так які мають наша система охорони здоров'я у місті. Є багато медичних закладів, стан яких залишає бажати кращого. От ви з колегами з фракції, наскільки відомо, відвідали, так? Ну, буквально після заклади, засідання постійних комісій результат? З Антоном Петрухіним, з Миколою Дігтярьовим, ми мали візит до другої дитячої міської лікарні, спілкувались з головного лікаря, спілкувались з кількома працівниками, подивились, ну, власне кажучи, саму матеріально-технічну базу. Ну, ви знаєте, от те, що стосується стаціонару, про що зараз іде, зараз мова йде про реформування другого вторинного рівня стаціонарного лікування. То те, що стосується палат, вони підтримуються в якомусь стані. Те, вже, що стосується комунікацій, які дороговартісні, ну, наприклад, ну, не може лікарня якимось, ну, невідомо за який кошт, без фінансування міста, наприклад, чи на момент перебування в обласному підпорядкуванні області, наприклад, замінити систему опалення. Ну, це нереально. Можна замінити там шматок лінолеуму, можна пофарбувати стіни, але не можна замінити фундаментальні комунікації. Я вже мовчу про те, коли якого року випуску у них обладнання. Ми спеціально подивились на ті прилади. Основна їхня частина, рік випуску, датований 1986, десь 7-й, 9-й, ну і так далі. Тобто це обладнання, яке не просто фізично зношене, воно морально застаріле і фактично діагностику здійснюють не тільки на тому професіоналізмі, який є у лікарів, які мають досвід, і дяка їм, і у клінницький. Тобто, про що говорять пацієнти і про що говорять самі медики? Важливо врахувати специфіку, географічну специфіку Кривого Рогу, і, зокрема, в процесі реформування вторинної ланки врахувати ще й територіальний принцип. Задля того, щоб мама, ну, держава не виділяє великих коштів, а ми не дотуємо з місцевого бюджету, наприклад, на харчування, на медикаменти. Тобто все це батьки, наприклад, маленьких пацієнтів повинні, а дитина харчується тричі на день, вони повинні принести ліки, вони повинні привезти харчування, вони повинні проконтролювати цю дитину, а відповідно їздити тричі через це місто, чи навіть двічі, ну це нереально. Якщо, наприклад, складний випадок і швидка допомога везе маленького пацієнта через все місто. У нас в місті не залишилось, наприклад, жодної дитячої реанімації, як стверджують медики. Це теж ще одна проблема. Ну і так далі. Тобто, розумієте, люди за те, щоб за територіальною ознакою ці заклади охорони здоров'я і дитячі, і дорослі залишались. Якщо говорити про мою власну точку зору як депутата, як представника громади, то очевидно, що треба спочатку ретельно вивчити питання, а не як у нас люблять, а давайте ми закинемо в удочку, подивимось, яка буде реакція громади. Якщо промовчать, так як це було всередині 2000-х, коли перенесли, чому ж, наприклад, сьогодні дитяче відділення 8-ї лікарні підтримало своїх колег, які лікують дорослих пацієнтів? Тому що вони вже у середині 2000-х пережили оце велике переселення медиків, яке мало місце. Тому їх не треба агітувати, їх не треба доводити до цільність того, що має бути рішення трудового колективу. Вони це знають на власному прикладі. І до сьогодні є люди, лікарі, які їздять з південного ГЗК району до 8-ї міської лікарні, обслуговуючи там вузькопрофільних своїх пацієнтів, розумієте? Оцього не має бути. Ні пацієнти через це місто не мають їздити, і їхні батьки, ні медики. Має бути якесь знайдене нормальне рішення, яке влаштовує насамперед пацієнтів, ну і відповідно не суперечить інтересам і самих медичних працівників. Що потрібно, аби ми вже побачили реальні кроки, так, з боку міської влади, що, які от, ну, ви дивіться, бачите, важелі? Повноваження спланувати оце реформування на місцевому рівні, держава в особі Мінохорон здоров'я передала на місця. І те, що говорять, що там
державна влада щось не зробила, та вибачте, вона дала інструменти, вона забезпечила законодавчу базу. І вона в ході децентралізації забезпечила частину субвенцій надходження на реалізацію цих медичної реформи. Да, значну частину повноважень передали з коштами, але значну частину ще треба, аби профінансували місцеві бюджети. І це чітко прописано в постановах Кабінету міністрів, в нормативних актах, які розпорядчі документи. У нас інколи ті речі, які прописані в постанові Кабміну або в наказі МОЗу, їх ігнорують. Бо невигідно з якихось причин виконувати. А ось коли МОЗ не видав офіційного документа, а просто розмістив, як сам МОЗ пише, стінівку щомісячну медичну у вигляді, як він називається офіційно, дайджест, тобто те, що міністерство планує зробити далі, але це ще не обернене в законодавчу обгортку, воно ще є на рівні громадського обговорення. Тобто дайджест що таке? Це інформування громади про якісь речі, які мають намір зробити. І от нам пан Лук'яненко на комісії вже розповідає про те, що міністерство ухвалило рішення, що буде 60% фінансування за одним принципом і 40% за пацієнтів будуть платити за ті послуги, які от кошти ходять за пацієнтом в рамках цієї ідеї фінансової. На той час, коли це просто заява про наміри не підтверджена жодним нормативним документом. Якщо ми будемо користуватися дайджестами Мінохорон-здоров'я як нормативним документом, то ми далеко зайдемо, панове. Віси нині там. На сьогодні не вистачає належного фінансування нашій Криворізькій, маю на увазі, охороні здоров'я системи? Абсолютно, звісно. Не можна стверджувати, що ми настільки багате місто, що можемо дозволити собі будь-що, будь-коли і в будь-якій мірі. Ні. Звісно, мова йде про наповнення бюджету і раціональне його використання. Раціональне використання означає лише одне, що ми за результатами громадських обговорень, урахування думки експертного середовища обов'язково і вивчення фактичних даних, зокрема, даних медичної статистики в цьому випадку, ми ухвалюємо рішення, яке буде найкраще відповідати потребам громади. Ось це все, чого хочуть люди. Тому розподілити ці кошти грамотно – це завдання, зокрема, і депутатського корпусу, і виконавчої влади. А оскільки депутатів не хочуть допускати до фактичного ухвалення рішень, тобто приносять готові проекти рішень, які ти можеш або підтримати, або не підтримати, і дуже-дуже рідко твою пропозицію можуть взяти до уваги, то відповідно відповідальність лежить абсолютно на виконавчій владі і міському голові, який має в сесійній залі, яка ухвалює рішення, свою абсолютну більшість, яка натискає ті кнопки, які, їм вигідно міській виконавчій владі. Це без всякої політичної контексту, це просто констатація факту. Пані Людмило, залишається декілька хвилин до завершення нашого ефіру, і, на жаль, ще залишається декілька питань, ми їх не встигнемо розглянути. Підбиваючи підсумки, хотілося від вас почути заключне слово нашого ефіру. Заключне слово однозначне. Реформа децентралізації, яка завершується ближчими місяцями, роком ближчим в Україні, вона дала, зокрема, місцевим радам важливі інструменти для ухвалення самостійних рішень в інтересах самої територіальної громади. І ось на мою, суб'єктивну думку, але яка ґрунтується на об'єктивних фактах все ж таки і їхньому аналізі, полягає в тому, що саме медична реформа на місцевому Криворізькому рівні – це є провал міської влади, який підкріплений абсолютно нераціональним використанням бюджетних коштів, недослуховуванням до інтересів звичайних криворіжців, які прямо і відверто говорять, чого вони хочуть. Громади, так. І не спілкування з криворіжцями в тому форматі, який би дозволив, можливо, роз'яснити якісь важливі управлінські рішення, які влада має намір ухвалити, а не давати вказівку головному лікарю,
Я вас усно інформую про те, що з 1 листопада ви вже тут не працюєте. Ось якби такий діалог між владою і громадою був налагоджений, ну це була б перемога децентралізації в медичній сфері Кривого Рогу. Поки що, на жаль, ми маємо тільки великі сподівання, що колись ми доживемо до цього часу, коли думку громади будуть слухати і думку експертного середовища враховувати. Добре, ну і... Чого я щиро нашій громаді бажаю. Так, будемо сподіватися, що... І нам із вами, що... як пацієнтам... наших лікарів. Так, все вийде. Ну, а ми вам дякуємо за експертну думку фахову, за те, що чергово приходите і ділитеся з такими нагальними проблемами. Дякую, що запрошуєте. Да, потребують відповіді на запитання наші криворіжці. Нагадаємо, що в нараді говорили з пані Людмилою Бурман, депутатом Криворізької міської ради, про реформування вторинної стаціонарної ланки медицини, а також в цілому говорили про стан медичних закладів у Кривому Розі і систему охорони здоров'я. На цьому програма завершується. Я вдячний вам за увагу. До зустрічі, будьте здорові!